Двоє мешканців Кіровоградщини розмістили в соцмережі фото потерпілих цивільних та військових для збору коштів нібито на допомогу постраждалим. Таким чином зібрали близько 20 тисяч гривень, які залишили собі. Поліцейські оперативно вирахували та вже затримали цих осіб. Ми з донькою постраждали під час ракетного удару по київській телемережі. Моя донька дуже постраждала. 7 березня я випадково дізналася, що на сторінці в Інстаграм особи, яку ні я, ні моя донька не знаємо, було розміщено заклик про збір коштів нібито на лікування моєї доньки. І там були реквізити, які ні я, ні моя донька, ніхто з нашої сім'ї, ну, їх не знає.